До позавчора, коли я перечитала листи колишнього ректора нашого Сім'єнова, я тільки взнала, хто конкретно був засновником нашого музею. Це директор водгоспу, випускник нашого вузу і його товариш ректор Константин Сім'єнович Сім'єнов. Це написано було в листі дуже дрібненьким почерком. Ось я навіть на той лист не звернула увагу спочатку. Всі ми працюємо на кінцевий результат. Кінцевий результат вузу – його випускники. А гордість – це те, що вони зробили. Я використала у цій виставці те, що багато років було заховано в підвалі, в архіві нашого вузу. Ось. Те, що ніхто ніколи його й не бачив. Прийшлося його все подіставати, підняти наверх, дещо реставрувати, повитирати пилюку. І хай історія йде до людей. Це йди, дивіться. Альбоми, це ви теж з підвалів дістали? Так, це з підвалів. Здравствуйте. Здравствуйте. Оце один із перших наших випускників, Іван Опанасович Соляний, який став потім, ну це ровінський випуск, який став потім нашим викладачем. Київського випуску я. А ви, да, київського, я вибачаюся. А це вже да. 61-го року тут працюю. Який у вас рік випуску? Наш 33-й, по-моєму. Ні, не сам випуск. Так, о, я ж кажу 33-й. 33-я група. 33-й випуск. А випуск. Покажіть себе там. От моє. Де, покажіть, де ви. О. Це який? Соляной Іван Апанасович. Апанасович. Це який рік? Випуск 54-го року. От. Це вже без Сталіна. 54-й рік. А? Це без Сталіна вже. Ви випускали. Сталіна ми хоронили. А я вчився тоді людьми. Ну, взагалі, сам я молодший був. А ті були учасники Великої Вітчизняної війни. Офіцерами в армії і так далі, вони прийшли і поступили в наш інститут. Я з ними закінчу. Все, що зверху, можна чіпати руками, можна дивитися, можна перегортати. 1959 році ми переїздимо до міста Рівного. Оце мрії наших проєктувальників, які мали побудувати наше студентське містечко. Деякі будинки нашого студентського містечка впізнаються. Проте замість стадіону мав бути великий кіноконцертний палац, центр дозвілля студентів. Ми можемо побачити фотографії дуже страшної пори репресій, коли за звинувачення в тому, що хтось ворог народу, фотографії вирізалися, ось, а потім вже після реабілітації вклеювалися на ті попередні місця, де вони були. Адже той, кого оголошували ворогом народу, ну, його товариші мали знищити всі докази того, що вони мали зв'язок з ворогом народу. Вручимо їй сьогодні почесну грамоту нашого університету за багаторічну плідну працю, значний внесок у дослідження історії університету та з нагоди 50-річчя з дня створення музею Національного університету водного господарства та природокористування. А до цієї грамоти ще прикладається грошова премія в обсязі посадового.